Код нації. У Дніпрі готуються до відкриття виставки арт-об'єктів місцевих дизайнерів. Організатори готують показ авторських вишиванок, конкурси та ще чимало цікавого. А частину виручених коштів передадуть на ЗСУ. Відкриття експозиції у суботу, 3 грудня. Як будуть надихати та чим розважати, Вікторія Вахрушина знає. Обереги для дому на захист від злих сил. Все це про вінки сухоцвітів, які виготовляє дніпровська майстриня Тетяна Токарська. Вони – частина виставки «Код нації». Дівчина – власниця квіткової майстерні. Сплела майже 40 вінків на будь-який смак, колір та розмір. Запевняє, кожен унікальний. Це пшениця, це жито, ячмінь, овес, льон, мак, бавовна. В нашій колекції більше 100 найменувань квітів. Саме в колекції оберегів ми використовували квіти, які вирощені в Україні. Хочеться, щоб все-таки в цей важкий для нашої країни час, для людей, щоб в домівках був якийсь оберіг, те, що буде людей заспокоювати, захищати їх простір там, де їм буде і спокійно енергетично знаходитись, і це буде прикрашати помешкання. А ще на виставці рушники, одяг та аксесуари. Експонати як з приватних колекцій, так і виготовлені сучасними дизайнерами. На кожному – унікальний орнамент. Усі вони переплітаються в одну тематичну лінію. У нас в основному це дерево життя, яке символізує рід, різні покоління наших бабусь сьогодення і те, що буде далі. Також у нас є петриківський розпис, який ми зобразили у вигляді вишивки. На речах це буде видно по картинах. Будуть представлені картини метр на метр. Також буде петриківська вишивка у показі. Головна мета виставки, кажуть організатори, привернути увагу до української культури та показати, що національний одяг сьогодні – це також стильно та вишукано. Однак багато хто не знає традиційних елементів українського одягу. Тому, каже Тетяна, на виставці, відсканувавши QR-код, можна буде послухати аудіоекскурсовода. Калитка, ладанка чи гаманець – їх раніше носили жінки. Вони вдягали їх під фартухи, щоб не було видно, для всяких маленьких дрібничок. На калитках ми зобразили старовинний рушник, ми витягнули звідти орнамент і показали, як можна носити сьогодення. Калитка, вона вдягається або на пояс, або є до неї ручка, яку можна носити через плече, як сумка. Гостям заходу обіцяють цікаву програму. Будуть частування, танці та модне дефіле. Частину виручених коштів з продажу квитків передадуть на потреби захисникам. Відкриття виставки 3 грудня о 15-й на фабриці «Ель» у Дніпрі. Запрошуємо всіх надихнутися, отримати масу задоволення від цього заходу, підтримати наше ЗСУ, підтримати наших майстринь. Всіх запрошуємо, приходьте до нас. Виставка експонуватиметься до 17 грудня. Наприкінці всі бажаючі можуть придбати роботи. Більше на сторінці у соцмережах. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».